Революційний костюм, який допоможе стати на ноги людям, прикутим до інвалідного візка, створили вчені з Каліфорнії. Цей роботизований екзоскелет може врятувати тисячі пацієнтів із травмами хребта, а також дітей із ДЦП. Клінічні випробування минули успішно. Перші кроки зробив американський журналіст, який 20 років не міг ходити. Наразі максимальна швидкість пересування в костюмі – 2 км за годину, а заряду батареї вистачає на 4 години.